8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Костяник. Доброго ранку. На Донбасі збройні формування Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення вогню. Двічі застосували заборонені Мінськими угодами міномети 82-го калібру. Ворог також бив по українських захисниках з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь найманців потрапили райони поблизу Березового, Миколаївки 2, Південного та Майорська. Від початку цієї доби ворог із мінометів калібру 120 мм обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Мар'їнки. Минулося без втрат серед українських армійців. Росія транспортує до українського кордону нові установки для здійснення кібератак. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав заступник голови Луганської ОДА Юрій Клименко. Він зазначив, що у місті Димитрів з Курської області помітили антенний пост системи СОПКА проїздом у бік України. Він призначений для виявлення та відвертання комп'ютерних атак. Клименко зазначив, що якщо вони можуть запобігати цим атакам, то вони ж можуть їх і генерувати. Та додав, місцева влада зараз встановлює надійні антивіруси і готується до ймовірних хакерських нападів. Квартирний скандал у Львові. На протест вийшли учасники АТО. Люди обурені. Трьом працівникам міськради видали нове житло, хоча своєї черги на оселі нині чекають 2,5 тисячі ветеранів. Чого ще вимагали, знає Христина Гашенко. Площа Ринок, Львівська міськрада. Біля ратуші учасники АТО розгортають намет. Палаці будуть люди в випадку, якщо буде дощ, щоб могли десь там... Тому що там, скоріше всього, що буде стояти там муніципальна варта, яка не буде дозволяти десь перечекати. До приміщення міськради учасників акції муніципальна дружина дійсно не пропускає. У зв'язку з форс-мажорними обставинами, це що люди тут збирались. Тому для сьогодні, якщо провокації буде, щоб туристи не постраждали. До міськради нині учасники АТО не планують заходити. Мирну акцію називають безстроковою. Жити нема де. Садовий роздає квартири направо-наліво. А то це не можуть отримати. Будемо жити тут. Двокімнатні квартири в новобудовах отримали 3 працівники міськради, заступник міського голови, а також директори департаментів економічного розвитку та фінансової політики Львівської міської ради. На це були виділені кошти з міського бюджету, орієнтовна сума порядка 4 мільйонів гривень. І всі ці квартири так само видали безкоштовно. За 14 років роботи Андрія Садового отримали квартири 4 працівники міськради. Раніше житло надали начальнику управління охорони здоров'я. Це ініціатива депутатів міської ради. Тому що якщо людина працює 10 років на громаду, а яким чином ми маємо компенсовувати їй зарплатою, яка є невелика. За 2 роки учасникам АТО міськрада виділила 65 квартир, більшість у спеціально збудованому будинку для учасників бойових дій та їхніх сімей. У черзі на помешкання ще 2,5 тисячі бійців. Тож бітингарі вимагають виділити земельну ділянку під будівництво. Ми пропонували, щоб нам дали на ЖБК. Були учасники АТО, більшість з них десь могли би самі створити свої бригади і могли би самі для себе будувати, звичайно. Це буде набагато здешевить нам житло. У міськраді готові створити житлово-будівельний кооператив, щоб квартири отримали як учасники АТО, так і вчителі та науковці міста. Однак землю під будівництво ще не визначили. Зараз я вам сказати не можу, тому що від того, яка буде земельна ділянка, буде залежати, скільки поверхів можна збудувати в даному, на даній земельній ділянці. Пізніше у прес-службі Львівської міськради повідомили, сьогодні в районних адміністраціях день відкритих дверей. На всі болючі питання учасників АТО обіцяють дати відповідь. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Голосування без бюлетенів і скриньок. У ЦВК заявляють, що не встигнуть придбати товари, необхідні для проведення дострокових парламентських виборів, якщо депутати не змінять закон про публічні закупівлі. Згідно з ним, лише на тендер і друк бюлетенів необхідно понад 2 місяці. А зміни, які дають змогу уникнути цієї правової колізії, Верховна Рада навіть не поставила на порядок денний. Входимо в критичну зону, коли фактично закупівлі можуть бути не здійснені, тому що в нас не буде учасників, тому що буде оскарження і таке інше. Треба сісти, знайти правове рішення цієї проблеми, яка склалася, реалізувати його шляхом надання Центральної виборчої комісії саме правових механізмів для здійснення необхідних процедур щодо забезпечення виборів депутатів 2019 року, позачергових.
Пошкоджені скляні елементи нового пішохідного мосту у столиці відновили. Про це повідомили в прес-службі КМДА. Нагадаю, 26 травня, в день Києва, на мосту, що з'єднує арку Дружби народів із Володимирською гіркою, тріснуло скло. Згодом утворилися тріщини й на інших фрагментах. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо пошкодження скляної поверхні. Тепер опитують свідків, шукають очевидців і переглядають записи відеокамер. Під адміністрацією президента напередодні протестували батьки хворих дітей. Скандал спалахнув через реорганізацію 7-ї міської дитячої лікарні на Печерську. Батьки кажуть, такого нефрологічного відділення більше немає в Україні. Аргументи сторін дізнавалася Ольга Клюєва. Рятуйте дітей! Не забирати шансу на життя просять батьки тяжкохворих дітей. Під адміністрацією президента зібралися десятки родин. Батьки маленьких пацієнтів проти реорганізації 7-ї дитячої лікарні Києва. Пікетувальники вимагають не ліквідовувати відділення, в якому рятують їхніх дітей. Якщо її закроють, то в ній негде буде лічитися. Маленького Кирила лікують у відділенні нефрології. Страшна хвороба прийшла у 2014-му. Дитину в критичному стані привезли з окупованої території. Привезла сюди дитину в тяжчому стані. У нього була остановка почок. У відділенні нефрології цієї столичної лікарні дитині поставили точний діагноз і підібрали правильні ліки. Хлопчика врятували, але тепер щонайменше один раз на рік необхідно проходити планове лікування, інакше смертельна хвороба миттєво повертається. Это будет означать то, что я, например, со своим ребенком вообще сюда не смогу приехать, потому что у нас, то есть мне вообще будет некуда ехать, потому что единственный центр, где нам могли помочь, это было в Донецке. В Донецке я сейчас поехать не могу. Тут лежат діти з усієї України, ті, кому не змогли допомогти в обласних лікарнях. Проти реорганізації пацієнти і лікарі. Уже зараз медики змушені відмовляти у життєво необхідних препаратах тим, хто не має київської реєстрації. Це абсурдно. І от як я маю це казати матері? Ну що це за розділення такі дітей? Це все наші діти, вони всі живуть на Україні. Ну що це таке? Як я можу так працювати? Це аморально. Тут лежать дітки, найбільш важкі діти, з найбільш важкими захворюваннями нирок з усієї України. Це діти, яким не можуть надати допомогу по місцю їх проживання. І вони всі приїжджають сюди. У міській адміністрації пояснюють, проблема в тому, що коштом місцевого бюджету надається медична допомога мешканцям інших регіонів. А це не цільове використання коштів. Більше 55% за підсумками 2018 року – це іногородні. Я хочу говорити про те, що перш за все фінансування лікарні здійснюється за рахунок видатків міста Києва. Тобто це кошти киян. Це не є не цільовим використанням бюджетних коштів. І за рахунок коштів киян, я підкреслюю, коштів киян лікуються іногородні. Чиновники радять не киянам звертатися до лікарень за місцем проживання або ж до інших загальнодержавних закладів. Батьки тяжкохворих дітей кажуть, для них це звучить як вирок. В Украине больше нигде нет такого отделения с такими сильными врачами. Если отделение закроют, то просто наши дети будут просто умирать, потому что ну, других вариантов нет. Эта больница меня вылечила. Я хочу, чтобы ее не закрывали. Ольга Клюєва, Даниїль Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Майже 1500 українців занедужили на кір минулого тижня. З них понад 800 діти. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Найбільше випадків захворювання у Харківській області. Спалахи фіксують також у Києві, Хмельницькому та на Тернопільщині. Загалом від початку року майже 51 тисяча українців занедужили на кір. 17 з них померли від ускладнень. Американський штат Іллінойс накрило штормом. Місцеві викладають у мережі кадри негоди. Подекуди пориви вітру сягають 150 метрів за секунду. У місті Чикаго випав град заобільшки з м'яч для пінг-понгу. Про постраждалих поки що невідомо. Синоптики попереджають про загрозу торнадо. В Італії показали робота-силача, здатного зрушити з місця тритонного літака. Сам же він завважки трохи більше, як 127 кілограмів, а завдовжки лише метр. Як один із найдужчих роботів у світі впорався з літаком, зняли на відео. Розробники кажуть, таку вправність забезпечують спеціальні кінцівки з гумовими ручками. Завдяки їм робот має міцне щеплення із ґрунтом. Над прототипом працювали останні 12 років і надалі його вдосконалювати. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.